У Луцьку горіла квартира. Як повідомили у ДСНС області, інцидент трапився 5 травня в квартирі на першому поверсі п'ятиповерхівки на вулиці Софії Ковалевської. Горіння, що виникло в одній з кімнат бійці ДСНС, ліквідували за 8 хвилин. Потерпілих та жертв немає. Вогонь пошкодив частину підлоги сцену і вікно у кімнаті. Завдяки оперативним діям рятувальників вдалося запобігти поширенню пожежі на суміжні кімнати й розташовані поруч квартири. Причина пожежі встановлюється ймовірно. Вогонь спалахнув через коротке замикання електромережі.